Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота. І сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжимо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Будете повертатися на фронт? Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.